Це фактично був розстріл в Україні, де смертної кари немає навіть за найтяжчі злочини. Молодих людей на Майдані у Києві безжалісно розстрілювали. Лише за один день, 20 лютого, убили 49 осіб. Ще понад півсотні зазнали вогнепальних поранень. Зараз на лаві підсудних лише двоє бійців спецпідрозділу «Беркут». Але коло підозр набагато ширше, починаючи з колишнього президента Януковича та його соратників, аж до можливої причетності Росії. Розслідування вбивств на Майдані було одним з обов'язків нашого співрозмовника сьогодні, колишнього голови Служби безпеки України Валентина Наливайченка. Пане Наливайченко, вітаємо вас в студії «Голосу Америки». Отже, про коло підозрюваних і про слід Росії сьогодні. Представник Генеральної прокуратури сказав, що остаточних доказів прямої причетності Росії, наприклад, про участь російських снайперів у розстрілах на Майдані, немає. Ви про це багато говорили, ви казали, що у вас є докази причетності Росії. Що ви знаєте, які це докази, про що йдеться? Можливо говорити єдиною мовою. І після Революції Гідності, коли ми повернулися в СБУ разом з людьми, які б представляли патріотичні організації, в принципі, з Майдану, люди, які дійсно зайшли в порожнє приміщення, коли збіг і Янукович, і колишній керівник СБУ, всі його поплічники, вони ж втекли від Майдану, тобто люди їх вигнали з країни. І треба чітко розуміти, що Служба безпеки України в 2014 році і половину 2015 року документувала і передавала докази найголовнішого – це присутності неодноразової і до розстрілів на Майдані, і під час трагічних подій і в Києві, в інших містах, цілих груп співробітників спецслужб Росії, високопоставлених, які очолювалися, в тому числі, високопоставленими представниками адміністрації президента Росії. Був серед них і ключовий радник Сурков, і Волошин, і інші. Вони неодноразово приїжджали в Україну і приїжджали, попри всі зараз намагання приховати правду, не подивитися і не з туристичною метою, а приїжджали на тренування, привозили спеціальне обладнання, в тому числі і снайперські гвинтівки. Тобто займалися підготовкою величезного злочину проти наших людей. А конкретно і проєкт «Новоросія», Богдан, як наші громадяни то знають, але користуючись перший раз на цю тему на вашому ефірі, хотів би нагадати, що і проєкт «Новоросія» кураторами, які вони почали з 13-го року, потім під час Майдану, душили то Майдан навіщо? Душили заради того, щоб не було такої держави, як Україна. І цей проєкт продовжується зараз на наших теренах, тимчасово окупованих Донецькій та Луганській областях частково. Власне, і цього не заперечує прокуратура. Вони кажуть, що так, постачалося озброєння, постачалося спецустаткування, так і так далі. Було але спершу, чи були конкретно громадяни Росії причетні до вбивства громадян України? Це чи має встановлювати слідство. Тут кожен вам фахівець каже, що безумовно слідство має встановити. Але моє переконання, що та доказова база, яка зібрана, обов'язково має бути перевключена до обвинувального акту. Українське законодавство саме так визначає порядок дій прокурора або слідчого і процесуального керівника в цьому кримінальному провадженні. Зібрані факти в обвинувальний акт і у відкритий суд. Більше того, відкрити суд в Україні над організаторами та тими, хто здійснював безпосередній розстріл людей і планував завчасно, роками до того, як ці події сталися. Це питання зараз дійсно національної безпеки нашої держави. Чи вірите, якщо в мене ви, як фахівця запитання, я не просто вірю, я відстоюю із січня цього року подав законопроект щодо створення спеціального трибуналу, спеціальної судової палати, Богдане, і всі наші телеглядачі про це мають знати, в Верховному суді України. Для того, щоб спеціальна палата, її треба і можна назвати національний трибунал, під час відкритих публічних засідань заслухала не тільки ми з вами, щоб обговорили, не тільки громадяни, які нас дивляться, докази це російські чи не докази, а в трибуналі з повістками викликати. Так, ти такий-то радник президента Росії, а що ти робив? Приїжджай на трибунал, відповідай. Зброю привозили. Куди, хто, які тобто групи генеральної ФСБ? Тобто ви не довіряєте Генеральній прокуратурі України? Ви вважаєте, я, що знаєте, теперішній генпрокурор я пройшов Майдан разом зробити? З усіма громадянами. Я знаю небезпеку цього злочину. І більше того, цей злочин нікуди не пішов з нашої території. Вони продовжують сепаратизм і тероризм чи вже на наших областях. Чи може теперішній генпрокурор це розслідувати? Ви знаєте, моє переконання, що розслідувати має тепер вже Генеральна прокуратура не справилась, оскільки ми бачимо, що оскільки ми бачимо, що відкидаються ключові версії, і зараз знову говорять про двох беркутівців. Ну, Богдане, 12 беркутівців ми затримали в квітні 2014 року.
Хто їх відпустив? Квітня 2014 року. Вони були 12 їх затримано. Чи приєднуєтеся ви до закликів до пана Шокіна піти у відставку? Я приєднуюсь до корінного оновлення і керівництва Генеральної прокуратури, і зміни в принципі системи Генеральної прокуратури в законодавстві нашої держави. Ми це відстоювали в опозиції до Януковича, я тоді був членом парламенту. І ми ж всі говорили, і ті парламентарі, які зараз ще є в владній коаліції, мають пам'ятати, ми ж дали слово людям, що буде скасована каральні функції Генеральної прокуратури, що нарешті запрацює рік тому антикорупційне бюро, а не такий саботаж, який зараз відбувається, коли свідомо не призначають антикорупційного прокурора, щоб жодна корупційна справа тепер вже в цій владі не була розслідувана до кінця. Думаю, що Генеральна прокуратура як така віджила свій час. Більше того, вимоги людей – це змінити і створити окремі органи з окремими повноваженнями і з новими людьми. Ключове слово, Богдана. Нові люди, молоді українці з західною освітою. Та тут навіть в Сполучених Штатах за програмою «Маски-шоу» сотні українців, ну ви ж їх знаєте, сотні українців отримали освіту. Таких. Але ми говоримо про тих, хто зараз в Україні. І серед тих молодих людей, представник Майдану, пан Парасюк, сьогодні в дуже неприємній сутичці, якраз на засіданні парламентського комітету боротьби з корупцією. Це так знаєте, можна чим живе боротися, Україна, так можна подолати корупцію? Величезний біль і розчарування людей. Через те, що не покарані люди, через те, що в правоохоронні органи повертаються люди, які керували за часів розстрілю Майдану, за часів Януковича правоохоронними органами. Це треба пояснювати людям. Якщо навіть і повернули, ну так публічно поясніть, що цей генерал міліції не мав відношення до цих злочинів, що трибунал відбувся, що люди, що львів'яни, то був не зовсім інший керівник міліції, він не палив від ним машини, не випускав, тобто не заважав, щоб люди виходили на Майдан. Тобто ви розумієте, поки пана таких Парасюка, пояснень нема. Зірвався? Я не тільки пана Парасюка розумію. Я розумію 80% українців, які глибоко розчаровані такою ситуацією. А це не зводить зараз боротьбу з корупцією до фарсу? Ми з вами обговорюємо, наприклад, злочинів про Майдан. Чому мовчить Генеральна прокуратура? Тому що за ґратами вже більше року генерал СБУ, колишній один з поплічників Якименка. Нами ж заарештований. Сидить ключовий свідок. Він возив російських ФСБшників по місту Києву. Чому немає публічного суду над ним? Знов два беркутівці. Так. Неправда, не два беркутівці. Хто сприяв втечі Януковича 20-21 числа? Багато запитань. На них є відповіді. Час, я ж професіонал, який знає відповіді. Обмежений. Суд має бути. Відкрити трибунал. Обов'язково треба зачепити питання самої СБУ і корупції. Тому що наші колеги з Радіо Свобода розслідували, чому працівники СБУ їздять на дорогих автомобілях, які собі людина теоретично з зарплатою українською не може дозволити. Їм заважали працювати. Що ви думаєте, керівник колишньої Служби безпеки, про це? Я категорично проти, щоб заважати роботі журналістів. Я знаю, що журналістам дуже важко і непросто, тим більше зараз в державі, в нашій, коли багато маніпуляцій, багато проплачених дискредитаційних матеріалів, в тому числі проти самих журналістів. Я чув навіть, що члени парламенту, колишні журналісти, обурені, що до них збирають якісь скомпільовані або штучні компромати. А що до власних машин? Тому, що стосується машин, я знаю точно, коли я керував. Машини були ДЕУ, були Шкоди, тобто мається на увазі оперативні, мається на увазі використання за державний бюджет, які куплені. Що стосується співробітника, який на посаді не може пояснити свої статки, користується дорогими автомобілями, я діяв дуже просто. Я звільняв таких людей, і тоді вже тобто, внутрішня безпека з'ясовувала, звичайно. Дуже дякую. Отже, дякую колишньому голові Служби безпеки України, гість нашої студії Валентин Наливайченко.